Тут планується привезти меблі, тут буде розташований диван. Ірина Дмитрієнко показує помешкання, в яке поселилася разом зі своєю матір'ю. До Полтави родина приїхала із міста Куп'янськ, що на Харківщині. Ми знімаємо з мамою двокімнатну квартиру. Одну кімнату вона займає, іншу кімнату я займаю. Облаштована є і пральна машинка, і є мікрохвильова піч, і газова плита, і водонагрівач. Спочатку жінка з мамою проживали в школі. Цю квартиру орендують понад тиждень. Дуже важко з людиною, яка похилого віку, при тому з такими фізичними вагами, що просто неможливо було там знаходитись. І ми стали шукати можливість, як би нам виняти житло. Зробили це завдяки виплатам від благодійного фонду «Карітас Полтава». Вони надають гранти на оплату житла для тих переселенців, що мешкають у школах, дитсадках, гуртожитках та мають певну категорію пільг. Це, зокрема, люди з інвалідністю, самотні, старші 60 років, багатодітні родини, опікуни, що виховують неповнолітніх дітей, вагітні жінки, матері з дітьми до 2 років тощо. Виплата проводиться безготівково на рахунок бенефіціара і вона проходить 3 місяці. Від внутрішньопереміщеної особи потрібен договір з власником житла, де буде вказана сума оренди плат. Середня вартість житла становить 7 тисяч гривень. Але є випадки, якщо це багатодітна родина, то сума вона вже акумулюється відповідно від потреб родини. За словами Алли Раковецької, вартість житла не має перевищувати 14 тисяч гривень. Мы приехали со Славянска, Донецкой области, проживали в початковой школе в месте Полтава. Далее нас уже туда выселили, переселили в другое место, и мы ищем теперь жилье, потому что там некомфортно, где переселили. Ну там никаких условий. В комнатах от 6 до и больше человек. Я инвалид с детства по зрению, поэтому... У мене 3-я група, вроді як маю право на ту допомогу. У благодійному фонді такі виплати здійснюють від початку липня. За цей час їх отримало близько 30 родин, а на облік стали близько 180 сімей. Загалом за цією допомогою в день звертається десь по 30 чоловік. Але половина з них відсіюється, тому що більшість людей не проживають в колективних центрах. Вони думають, що це виплата для всіх. Тобто десь в день приблизно ми реєструємо 15 чоловік. Вони знаходять житло, телефонують нам, далі виїжджає наш соціальний працівник, перевіряє наявність даного житла. Цей проєкт від благодійного фонду «Карітас Полтава» діятиме до кінця року. Ела Друбієнко, Анатолій Кикуть, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.